Всім привіт! Презентую вам латного поставка товару. Одяг дитячий мікс бренду Лупілу та Пепперс та Дісней. Є різних моделів та забарвлень. Є купальники, кофточки та легінси. Є піжами бренду Пепперс. Матеріал бавовна. Розмір від 98 до 164. Є комплекти піжам Spider-Man. Всього в лоті 28 одиниць. Вартість лоту 2770 гривень. Комбінезон з розміром 110-116. Легінси в упаковці 2 одиниці. Собівартість 1 одиниці 99 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!